Дорога церква, сестри, браття, молодь, дітки, всі, хто є в домі молитви, гості, я маю велике бажання разом з усіма вами сказати «Слава Богу!». Сидів, і мені прийшла така думка сказати такі слова: «До цього місця допоміг нам Бог». Скажіть амінь. Слава Богу! Дійсно, Бог нам до цього місця допоміг. Ми не в простий час живемо. Коли поглянути назад, ми, напевно, і не думали, що може сьогодні настала для нас така зустріч. Але слава Богу, Бог, Він є до нас добрий. І милість свою Він від нас не відняв. І ми сьогодні разом із хором приїхали в місто Київ, щоб ось відбулася ця зустріч з братами та сестрами. Сьогодні з вами. Завтра буде ще з кимось іншим. І щиро радіє моє серце, що ми знову маємо такий час. І хай наше серце, воно дякує Богу і надалі молиться про те, щоб Бог Він нас благословив, захистив і милість свою від нас не відняв, тому що це дуже і дуже важливо для кожного із нас. І ми, люди, живучи на цій землі, ми часто зустрічаємо і горе, і біду, що іноді так давлять на нашу душу. Іноді так в житті буває. І іноді люди задаються таким питанням: а що буде далі, або що буде завтра, або як жити далі? І інші питання тому подібні. Друзі, брати та сестри, і я не знаю, що буде далі, але я точно знаю, що буде в кінці кінців. І Ісус Христос прийде і забере церкву свою до себе. Слава Богу! Ісус Христос, Він прийде забрати церкву свою улюблену, наречену, яка тут ще на землі. Але Він сказав, що я прийду. І ті, хто будуть готові, вони війдуть туди на ось те святкове, так скажемо, весілля, де ось буде ця зустріч там із Господом. І це саме та істина, яка живить нас і зміцняє, і говорить про те, якщо ми є примирені з Ним, якщо ми довіряємо Ісусу, якщо ми є вірні для Нього, то ця зустріч, як автор каже, ця зустріч настане, я вірю і знаю. Хай нас Бог в цьому благословить, щоб ми, живучи на цій землі, були примирені з Ним і довіряли Йому. Хай нас Бог в цьому благословить. Саме я бажаю ділитися текстами із Священного Писання і говорити сьогодні про те, наскільки я довіряю Ісусу Христу своє життя. Наскільки я довіряю свої справи Ісусу Христу. А довіра Богу – це так важливо. Сьогодні в житті, іноді, навіть моєму, я думаю, кожен із нас буває, не вистачає 100% довіри нашому Богу. Десь втрачається сумнів, десь, можливо, приходить якесь зневір'я. Але як важливо довіряти Ісусу Христу. Справді, ось залишитися вірним за будь-яких обставин. Іноді приходить сумнів, а цей сумнів, ми знаємо, хто може придати для нас. Хто цей сумнів може нагнати? Це є ворог душ людських. Він, його ціль, щоб дати сумнів, щоб людина, вона десь зламалася в своїй вірі. Але ми знаємо Бога живого, і Писання нас, Слово Боже закликає до того, щоб ми довіряли Ісусу Христу, щоб ми були для Нього вірні. Я буду читати деякі тексти, приклади з Божого Слова про людей, про мужів Божих, які в своєму житті довіряли Ісусу Христу. Читаю всім відомі нам слова. Книга Псалмів, 22-й Псалом. Це написав цього псалма Давид, псалом Давида. І коли я читаю історію цього царя Давида, цього молодого юнака, ще коли ми там, про нього історія описується з маленьких років, і потім в майбутньому він став царем. І для мене цей чоловік великим є прикладом, як він довіряв Ісусу Христу. Читаю його псалом, всім відомий, дітки його, можливо, і дорослі люблять цей псалом, знають, можливо, хтось на пам'ять, читаю для усіх нас цей псалом, де записав його Давид. 22-й псалом, такі слова. Господь то мій пастир, тому в недостатку
Не буду. На пасовицьках зеленить оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, проводить мене ради імення свого. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти переді мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою. Тільки добро, моя чаша, то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя. А я пробуватиму в Господньому домі довгі часи. І ще декілька віршів зачитаю із 26-го псалму. Також записав їх Давид, такі слова. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Коли будуть зближатися до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадуть. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається, коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч його. Бо він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе». Ось такі слова записав Давид. Він в своєму житті переживав різні моменти із життя. Але він ось так записав, він сміло писав про свого Господа. Ці слова є записані для нас сьогодні в Святій Книзі Біблії. Як Давид, він, для мене є дуже великий приклад цей чоловік, як він довіряв Богу. Каже, Господь то мій пастир. Як добре, коли в нашому житті є Господь нашим пастиром. Чому саме так добре? Тому що Давид каже, що на пасовиськах зеленить оселить мене. Він душу мою відживляє. Коли я навіть піду долиною темрявої смерті, коли навіть піду долиною смертної темряви, то не буду боятися злого. Чому? Тому що Бог, він є, каже, зі мною. Господь то мій пастир. Далі він каже у 26-му псалмі: Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Я думаю, Давид, де ти мав таку сміливість? Де ти мав таку велику віру і довіру Господу? Але він знав свого Господа, і він йому довіряв. Давайте ми пригадаємо історію із книги Самуїла, коли Давид був батько свого пастухом. І коли він пас отару, і ось там він був пастухом, і як він пас отару. І коли йому прийшлось іти одного разу, коли він почув, коли ось цей гуляв, прийшов, і він зневажив полки Бога живого, так і написано в Біблії. І коли ось Давид це почув, ревність, що його, на його Бога, або проти його Бога є чоловік, він каже, що підходить до царя Саула в той час і каже, я піду, буду битися з цим чоловіком. Саул його каже, та не підеш ти з ним битися, ти ще молодий, а він вояк, так скажемо, із дитинства. Він озброєний, а ти, пастух, як ти можеш піти битися проти такого велетня? Але що сказав Давид? Зауважте, що сказав Давид? Каже, я був пастухом в батька свого. І коли приходив лев або медвідь в стадо і забирав щось із стада, то я біг і доганяв, і забирав. І каже, якщо він ставав на мене, то я його побивав. І лева, і медвідя побивав твій раб. Каже, і цей необрізний фелистимлянин буде як один із них. Дорогі мої сестри і брати, скажіть, чи ж це не недовіра Богу? Чи ж це не повна віра, ось така сильна віра в Бога? З самих дитячих років він довіряв своєму Господу. Він сильно вірив і він сильно любив свого Бога. І ось колись він пішов туди битися проти Голіафа, він мав перемогу, тому що довіряв не якимось силам, неможливо, не якимось звичкам. Він довіряв живому Богу. Тому що він знав, що в той момент, коли він був пастухом і коли він побивав лева і медвідя, Бог був з ним. І він так само довіряв, і він знав, що Бог йому допоможе. І дійсно, ми знаємо, що
Це була велика історія, велике чудо, коли ось такий молодий юнак, пастух, він переміг ось такого великого чоловіка, який був озброєний, високого зросту, було на ньому багато зброї. Але коли ми довіряємо Богу, Бог він сильний, перемагати, сильний давати силу нам, і щоб ми рухалися вперед. Тому я ось такий ось приклад зачитав про Давида. І хочу нас усіх підбадьорити, щоб ми в своєму житті довіряли Ісусу Христу. Чесно скажу, так, навіть в своєму житті, на жаль, іноді не вистачає тої довіри Ісусу Христу. Думаєш, а як оце буде? Ой, ну, якийсь приходить такий сумнів. От давайте ми пригадаємо Петра. Ось коли він ходив з Ісусом Христом, і колись вони там з учнями плавали, і коли ось та буря почалася, і коли йому Ісус сказав, що Петро, іди, вставай, іди по воді. І Петро, він спочатку довірився Ісусу Христу. Він повірив і пішов. І вже все було на півдороги. Не довірився. Втратилась десь та довіра. Глянув в бік, глянув вліво, вправо, злякався і почав потопати. Ось іноді буває в нас ось так в житті. Втрачається ось ця довіра Ісусу Христу. Я хочу всіх нас ще раз, як я казав, підбадьорити, щоб ми довіряли Ісусу Христу. І я віру, що Він нас не залишить. Я пригадую моменти із свого життя, де мені було багато незрозумілих речей в моєму житті. І я чогось так думав, Боже, а чому так? І саме в той момент Бог Він навчив мене довіряти. Я пригадую той момент, де з Біблії написано слова Ісуса Христа, каже, не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день сам про вас позаботиться або попіклується. Я думаю, Боже, як таке може бути? В кінці Ісус каже, що заботьтеся про... Ну, Він там сказав, спочатку шукайте царство Мого і правди Його, а це все вам додасться. Я іноді думаю, Боже, а якщо я не буду піклуватись про своїх домашніх або про своє життя, ну, хіба може бути... І це таки приходить сумнів. Хіба ти можеш завтрашній день мені допомогти або вислиш мені людей, щоб мені допомогли? І якось я так в своєму серці розмішляв, роздумовував над цим словом. І Бог Він допустив в моє життя цей момент, де Він навчив мене Йому довіряти. Прийшов такий момент, і я згадав ці слова, думаю, Боже, Ти же сказав ці слова. Якщо справді Ти можеш так допомагати і входити на зустріч, то я довіряю Тобі, і я вірю, що Ти мене не залишиш. І в той же момент мені подзвонив дзвінок. Для мене це велике свідчення і чудо, коли Бог мене сильно в той момент зміцнив віри і показав те, що Ти можеш мені довіряти. Тоді мені подзвонив дзвінок і запропонували мені те, що мені було дуже в той час важливо. Ось таке коротеньке свідчення, такий приклад із мого життя, де Бог він показав мені, що Ти можеш мені довіряти. І моє слово, яке записане на сторінках Євангелії, воно є вірне і сильне. Тому, брати, сестри, хай Бог нас благословить ось мати цю живу віру на Господа і довіряти Йому на всі свої 100%. І я вірю, що Бог Він нас не залишить. І як автор каже, довірся Ісусу, Він хмари розвіє, і сонце засяє в пітьмі. Лише підійми свої очі до неба, бо твій порятунок в Христі. Хай нас всіх Бог укріпить і благословить. Кого, можливо, десь втратилась трішки ця надія на Бога чи довіра, то зміцнімося в Господі і свою надію покладаємо на Нього. А Він нас не залишить так, як до цього часу не залишав і не залишив. Йому слава навіки. Амінь.